Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Шановні громадяни України, ви зараз є свідками неймовірно цинічного лицемірства. Тому що давайте апелювати до міжнародного досвіду. В Грузії стаття 52 Конституції передбачає, що недоторканий є не лише сам депутат, а його житло, його робоче місце, його автомобіль. І таку Конституцію в Грузії прийняли в часи президентства Саакашвілі за його ініціативи. А сьогодні він нам розказує, що він проти недоторканності. В часи президентства Саакашвілі розганялися мирні опозиційні мітинги в Тбілісі. Калічили людей, вбивали, катували, і він нам сьогодні розказує про якусь диктатуру тут. Особа, яка зрадила свій народ, яка була диктатором в своїй державі, сьогодні нав'язує нам нібито свої цінності, насправді лицемірно брешучи, насправді задурюючи людям голову. Люди, вмійте читати програми, вмійте читати біографії, думайте своєю головою. Папієв Михайло. Дякую.